На календарі 28 липня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 26 хвилин, захід о 20 годині 30 хвилин. Тривалість дня 15 годин 4 хвилини. Місяць у Козорозі, йде 14-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Володимир, Василь, Улита, Кирик. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем цей день вважається серединою літа. В народі кажуть, на Володимира Красного сонечка, сонце красне світить. А зараз якою буде погода 28 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області місцями можливі опади. Вітер південно-західний – 1,4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 754 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 77%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 21 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-30 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 25 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 28-30 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1951 році, а мінімальна – 11,5 градусів тепла у 1952 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 28 липня? Овни. Несприятливий день. Можуть виникнути труднощі в особистому житті та ускладнення в спілкуванні з друзями та родичами. Він несе різкі зміни настрою, трансформацію відносин з партнерами, підступи суперників. Зірки рекомендують не приймати кардинальних рішень, тому що будь-які ваші дії можуть обернутися проти вас. Тельці. Сьогодні важливо сконцентруватися на головних пріоритетних напрямках діяльності, проникнути в суть речей, втілити задумане в реальність. Ви зможете об'єднати в собі бажання оновлення та тверезий, розсудливий погляд на свої можливості. Ймовірно, ввечері вам доведеться перенести всю свою увагу на домашні проблеми. Близнюки. Любовні стосунки з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні, щасливі та задоволені один одним. У другій половині дня ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Раки. Ймовірно, вам доведеться перенести всю свою увагу на домашні проблеми. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь, якщо ви позбавитеся від ілюзій. Вам доведеться контролювати свої витрати. Леви. Зірки рекомендують не приймати сьогодні ніяких кардинальних рішень і не займатися справами, що потребують відповідальності і колективних дій. Не виключено, що хтось спробує чинити вам перешкоди. Проблеми в особистих відносинах можуть змусити прийняти жорстоке рішення. Діви. День несе різкі зміни настрою, трансформацію відносин з партнерами, підступи суперників. У справах покладайтеся на інтуїцію. Поради друзів або втручання партнера може завести в глухий кут. Терези. Початок дня сприятливий для колективних дій, спільних заходів. У відносинах з партнерами і при укладанні комерційних угод не втрачайте почуття реальності, вірогідні обман або фінансові втрати. Сексуальні контакти сьогодні вимагають крайньої обачності. Скорпіони. Несприятливий день. Вас чекають жорстокі сутички із зовнішнім світом. Як ніколи раніше, вам потрібно проявити терпіння і витримку, не допускаючи нещадності й озлоблення, що ще більше вам перешкодить. Але не варто ґрунтуватися тільки на холодному розрахунку у своїх вчинках та рішеннях. У другій половині дня всі конфлікти загладяться. Стрільці. Тверезий розсудливий погляд на свої можливості, щирість і великодушність допоможуть досягти успіху у осіб протилежної статі. Хороший день для спілкування з друзями, сімейних відносин, сексуальних контактів. Козероги. Зірки не виключають появу на вашому шляху серйозних перешкод, особливо якщо нові задуми ризиковані. Не рекомендується займатися побутовими проблемами або захоплюватися спиртними напоями. Водолії. День змін та трансформацій. Зміни, які відбудуться у вашому житті, можуть мати як позитивне, так і негативне забарвлення, тому у всіх справах звертайтеся до здорового глузду і практичного підходу до дійсності. Будьте сьогодні обачні, як ніколи. Риби. День символізує пробудження сил природи, підвищення енергетичного потенціалу. День сприятливий для судових розглядів, оформлення документів, організації приватного бізнесу. Ймовірна допомога і підтримка з боку покровителів і партнерів. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!